А у Миколаєві через складну криміногенну ситуацію за правопорядком стежитимуть поліцейські наряди нового формату. Про тимчасові зміни в роботі силових структур докладніше знають наші кореспонденти. Через зростання кількості правопорушень, зокрема за участі військових, влада та силовики вирішили дещо модернізувати силові структури. Сталося це після звернення Олександра Сінкевича до міністра оборони України. На нараді за участі влади, поліції та військових прийняли рішення створити спеціальні групи швидкого реагування, а саме підсилити патрулі поліції та охорони за рахунок долучення військових служби правопорядку. Відповідно підібран особовий склад, який має певний досвід цієї роботи, який має досвід служби у військових комендатурах в районі проведення антитерористичної операції. Тому ми залучили ту необхідну кількість, яка дозволить у всіх районах міста Миколаєва посилити підрозділи Національної поліції України. Наразі екіпаж швидкого реагування буде складатись з двох працівників управління поліції охорони та одного військовослужбовця. По повноваженням обов'язки приділяються завжди, буде старший наряду, це співробітник управління поліції охорони. Йому підчиняється повністю весь екіпаж, тобто ж група швидкого реагування в кількості інших двох співробітників. Прежде всього основні дії будуть проводити і затримання працівників управління поліції охорони, так як вони діють згідно закону України про поліцію. Гібридні патрулі заступають на чергування лише в нічну зміну. Доколи силовики будуть забезпечувати правопорядок на вулицях міста в такому форматі, визначать статистики правопорушень. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.